День пам'яті та скорботи. 22 червня миколаївці згадали про тих, хто загинув у роки Другої світової війни. Скорботний мітинг традиційно пройшов зранку біля меморіалу героям-десантника. Хвилина мовчання та церемонія покладання квітів. Перші особи міста та області разом із сотнями городян шанували пам'ять мільйонів жертв війни. За офіційною статистикою, у ті страшні роки своє життя за батьківщину віддав кожен п'ятий житель України.